Літературне свято у Полоцьким державному університеті. 11 листопада у корпусі історико-філологічного факультету відбулася зустріча палачан з Едуардом Акуліним і Леонідом Драйнком-Мисюком. Білоруські поети приїхали у Полоцьк з презентацією нового 10-го номеру літературно-мистецького часопису «Вересень». Це часопис для всіх. Тут шмат цікавих матеріалів, самих надзвичайних. Для молоді тут шмат інформації, скажімо, про сучасні керунки у молодіжній культурі, у молодіжній музиці. Тут є цікаві інтерв'ю з цікавими людьми. Тут є цікава проза. «Вересень» видається на протягу 5 років. Літературно-мистецький часопіс дає шанец молодим талановитим поетам і прозаїкам, критикам і публіцистам прославитися і заховати своє ім'я у історії білоруської літератури. У 10 номерах «Вересня» надруковані твори каля 300 авторів. У цих молодих творців є так само своя аудиторія. Вона поетична, вона жива, у її свої клопоти, як і у нас так само свої клопоти. І ось ми знаходимо ось цей баланс, цю гармонію поміж їхніми клопотами і нашими клопотами, поміж їхнім життям і нашим життям. Нам цікаво. І сподіваюся, що і їм цікаво. Амаль кожен, особливо у молодості, спробує писати. Хтось ці вірші, хтось ці прозу. Але не кожен відважується презентувати свій талент широкій публіці. Потрапити на сторінки «Вересня» для людей талановитих не складано. Головне – жадання і віра у себе. У часописі «Вересень» є сторінка для самих юних наших творців. Вона називається «Вересок». У цій сторінці ми друкуємо творців від школьної лави. Це можуть бути учні від 3 до 11 класу. І ще у нас ось адмітність у наше видання і, можна сказати, творчий, уваходить у нашу творчу концепту, що побір з молодими ми обов'язково друкуємо майстров слова. Тому що нашим молодим творцям треба брати у когось уроки творчого майстерства. Окрім презентації 10-го номеру «Вересня», на творчій зустрічі поети презентували свої нові твори, розповідали об реаліях сучасного мистецтва і літератури, об новинах і творчих планах. До речі, у Полоцьк знакоміті поети стараються приїжджати якмога частіше. Кожна вандровка на Полоччину, признаються, гэта справжнє щастя. Сьогодні по дорозі сюди до вас у мене з'явилися такі радки, і мені їх хочеться прочитати. «Каханням серця хіні, і крикні у небо хоть однойчі, живіте, полоцькі дні, живіте, полоцькі ночі». Про гэта можна і так сказати, що не міняючи прописку, у родным Полоцьку кахать, відомо, лепей, чим у Мінську.